В Ефірі студія репортер з вами Василь Базаблук. Вітаю в гостях студії тренера з боксу клубу «Єдиноморств Панчер, а також регіонального представника федерації з професійного кікбоксингу к 1 в Одеській області. Юрія Волошина, вітаю вас, пане Юрію. Здравствуйте. Сьогодні будемо говорити про вже створену федерацію з кікбоксингу з професійного кікбоксингу к 1 основні плани, тенденції та очікування. Тож, Юрію Вікторовичу, розкажіть перш за все трішки про саму федерацію, основні її плани та тенденції. Да, действительно, в этом году начала свою деятельность Федерация профессионального кикбоксинга К1 на территории Украины. Это в городе Киеве. Основной задачей Федерации является развитие профессионального кикбоксинга на территории Украины, К1. Федерация ставит перед собой первой целью – это формирование национальной сборной Украины из ряда сильнейших боксеров Украины, которые будут представлять свои регионы в июне на чемпионате Украины, на первом чемпионате Украины по кикбоксингу К1 среди профессионалов. Наскільки сьогодні розвинений напрямок кікбоксингу, як в Україні, так і в Одеській області, чи досить увагою приділяється цьому напрямку? Ну, Кікбоксинг це дуже динамічний і красивий вид спорту. Він популярен не тільки на Україні, в частності на Україні, но і за рубежом в інших странах. Йому приділяється багато уваги. Як саме цей напрямок відрізняється від, від класичного боксу чи ММА? Чому от саме потрібно обрати саме кікбоксинг? Ну, так як я вже сказав, це динамічний вид спорту. В ньому є обмеження по правилам в ММА там більш жорсткі правила в кікбоксингу, навіть в К1 правила пом'якші немножко, тому для професіонального росту бойців Якби це дуже хороший вид спорту. Якщо говорити не у рамках професійного, а, наприклад, аматорського. Чому дитину слід віддавати саме на заняття кікбоксингу? Які переваги в цьому, які якості виховує даний вид спорту, ну кікбоксинг розвиває у дітей. Можна сказати, Буде розвивати ловкость виносливості, бистроту реакції. Це очень важливо в роботі з дітьми. На території України існує чотири аматорських федерації кікбоксингу, і тільки місяць тому почало працювати Федерація професійного боксу К1. Я пропоную послухати пряму мову генерального директора Федерації з професійного кікбоксингу К1 Ахмада Ахмедова. Задача нашої федерації це професійного кікбоксингу К1 на території України. Мы не планируем обсуждать а, или давать оценку другим федерациям. Насколько я знаю, у нас четыре федерации кикбоксинга, любительских на территории Украины. И более того, наоборот, хочется сказать а, слова благодарности выразить этим федерациям, которые развивают, а, коллективам этих федераций, которые развивают кикбоксинг в целом на территории нашей страны. И мы ведь прекрасно понимаем, что для становления профессионального бойца а, фундаментом обязательно является его карьера в любительском спорте. Чемпионат Украины среди профессионалов будет проводиться в шести весовых категориях, регламентированных положением нашей федерации. Эти шесть весовых категорий они будут максимально приближены под международные федерации для того, чтобы в случае участия наших бойцов на матчевых встречах с другими странами, чтобы могли легко там или набрать, или скинуть вес, и максимально будут адаптированы наши весовые категории под их запросы. Розкажіть, будь ласка, про переваги, які надає Федерація професійного кікбоксингу К1 для одеських бійців. Ну, В першу чергу не тільки для одеських бійців, а для в общем, бойців, які на території нашого держави – граждан України. Тобто, є граждані України, які бойці будуть представлятися в кікбоксинг К1. вони… Не будут будуть какие якісь промоутерские компанії для того, щоб начать свою профессиональную діяльність. Они можуть начинать про свою профессиональную діяльність з гонорарами, з хорошими гонорарами уже на території нашого государства. Тобто для цього їм не треба будет выезжать за и і працювати з якимись іншими компаніями. До цього були такі можливості чи це певне нововведення? Ні, це нова федерація, яка в настоящее время офіційна зареєстрірована федерація професіонального К1 на території України на одна. У червні відбудеться перший чемпіонат вже з професійного кікбоксингу. Чи відомо хто візьме участь з Одеситів та в яких вагових категоріях та взагалі де буде проходити Захід? Согласно положению Федерации о проведении чемпионата Украины по кикбоксингу среди профессионалов К1, будет шесть установленных весовых категорий. В этих весовых категориях сейчас идет регистрация участников. В настоящее время пока Одесса себя не заявила. Чи буде представляти своїх учасників клуб Панчер»? Ні, у нас как бы, молодий клуб, молодой клуб сейчас, в настоящему розвиває кікбоксинг, але розвиває кікбоксинг любительський, как бы, поки професіоналів немає. Чи можливо будуть проводитися якісь змагання серед одеситів, щоб заявити хоч когось на даний чемпіонат, чи поки що не плануєте такого? Будуть проводитися регіональні чемпіонати. Федерація планує проводити чемпіонати в регіонах, да, дійсно, щоб виявляти лучших кікбоксерів професіоналів в регіонах. Це планується делать з в, в дальнейшем. Зараз я пропоную послухати анонс першого чемпіонату з професійного кікбоксингу, тож пряма мова президента Федерації з професійного кікбоксингу К-1 Олексія Мазниченка. Украина лидер мирового кикбоксинга, но, к сожалению, наши зрители не видят выступления наших бойцов, не знают их в лицо. И наши бойцы вынуждены выступать за пределами нашей страны. Первый чемпионат Украины по профессиональному кикбоксингу состоится уже в этом году, 3-6 июня каждый боец сможет проявить себя и показать свой характер. Что хочется сказать, это не будет очередным турниром, на котором вы просто выступите и поставите галочку в своем блокноте. Это чемпионат, благодаря которому вы сможете выстроить профессиональную карьеру и получить стабильные и высокие гонорары. Сформировав команду, определив чемпионов Украины, начнется второй этап нашей работы. А это организация матчевых встреч с сборными командами других стран. Забегая наперед, хочется сказать, что к нам поступило большое количество предложений от других стран, которые хотят приехать к нам. Изъявляя также желание провести матчевую ответную встречу в своей стране. Юрію Вікторовичу, як у будь-якому змаганні потрібен свій стимул, тож у професійних чемпіонатах стимулом стають нагороди. Тож, які нагороди отримують переможці чемпіонату? На чемпіонаті України в іюні перші міста будуть отримувати чемпіонські пояса, плюс денежний гонорар буде 10 тисяч гривень, і місце в національній зборній. вторые номера будут награждаться кубками и также денежными гонорарами, и третьи места будут награждаться кубками. Но несмотря на это, первые, вторые и третьи места, это будет с них формироваться национальная сборная. А какие, какие планы для подальшего развития национальной сборной Украины с кикбоксингом? Ну, федерация планирует выстраивать ряд матчевых встреч среди Професіоналів по кікбоксингу між странами, тобто, вже є наперед скажу що є країни, які з'явили своє бажання приїхати к нам в страну на матчову зустріч і готові пригласити до себе. Чи буде федерація співпрацювати у подальшому з переможцями чемпіонату та з учасниками, та у який спосіб можна буде побачити цю підтримку? Ну, спортсмены, которые хотят э, быть профессионалами и хотят э, начать свою профессиональную деятельность, могут рассчитывать на то, что федерация будет в дальнейшем работать, так как они будут входить в национальную сборную как бы на постоянной основе и представлять наше государство на матчевых встречах чемпионатов между странами и у нас в стране. А чи відомо вже де будуть проходити підготовку учасники чемпіонату? Так, да, я представляю клуб єдиноборств Панчер. Являюсь тренером в клубі єдиноборств Панчер. Я думаю, що руководство клубу предоставит площадку клуба для тренировочного лагеря спортсменов профессионалов по кікбоксингу КА-1 в то время, чемпионаты, чемпіонати Украї... чемпионаты по кікбоксингу будут проводиться в нашем городе, В Одесі до речі, нещодавно відбувся день народження у клубу Єдиноборств Панчер розкажіть про досягнення клубу? Ось за даний, за даний проміжок часу. Ну, я уже говорил, что клуб работает непродолжительное время, и сейчас у нас в стране и у нас в регионе действует как бы красная зона карантин. Сейчас очень тяжело с проведением тренировок, тренировок и с тренировочным процессом в целом. То есть многие люди находятся дома, дети находятся дома. Ну, несмотря на это, в клубе «Единоборств Панчер» в боксе я начинал набор, как говорится, с нуля, потому что до меня была секция бокса, но она перестала существовать, и мы начали заново ее набирать. То есть сейчас уже есть спортсмены, которые готовы выступить на чемпионате Одесской области. Я считаю, что это хорошо. За какими направлениями вы готовите, уже можно сказать, и будущих чемпионов? У нас в клубі є много напрямків, це в тому числі кікбоксинг, ММА, бокс, тайський бокс, борьба, вольна борьба. Є направлення для дівушек? Ми вже зайшли за карантинні обмеження, розмову нашу довели до цього моменту. Чи будуть якісь певні обмеження на чемпіонаті через пандемію? <говори> ну, так, да, я думаю, що будуть обмеження. Ну, э, Якщо будуть действовать эти обмеження еще в стране. Я думаю, що что... тобто, в настоящее время теж проводяться чемпіонати заплановані, офіційні, допустимо, без зрителей. Дякую вам за розмову, пане Юрію. Бажаємо успіхи вам та вашим спортсменам, чекаємо на нагороди. Нагадую, що в гостях студії був регіональний представник федерації з професійного кікбоксингу К 1 в Одеській області Юрій Волошин. В студії працював Василь Базавлук. Будьте здорові, залишайтесь з репортером та до нових зустрічей в ефірі.